Мы придем, они такие все, о, мы вас ждали. Ой, глядите, кто пришел, барабуля, хочешь? Вот этого не будет. Как они попытаются ударить по Крымскому мосту, по Ростовской области. Четко и ясно сказать, следующая цель наведена. Летит что-то в сторону Ростовской области, до свидания, Рамштайн. Дмитрий Анатольевич посоветовал таким образом спасаться от орешника, зажмуриться. Тоже нам говорили, вы хохлы, понимаете, не русские. Один раз даже морду побил за это. Такой печальный, но очень важный груз. Ребят, надо довести до родных. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий, понеділковий, гарячий і неймовірний випуск російської антипропаганди, їхньої дезінформації, наших ударів, нашої помсти. І, звісно, всього найцікавішого. Але перш ніж я розпочну, ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково коментуйте, почути і побачене. І я не розумію, чому ви досі ще не підписані на YouTube-канал Курбанова Лайф. Робіть це, приєднуйтесь до нашої спільноти. Ну і, звісно, друзі, не забувайте про наш збір. Для 24-ї бригади ми майже дозбирали на автівку. Не вистачає зовсім трошки, тож сьогодні буде купа аргументів, чому їх треба підтримати. Посилання на збір, як і завжди, в описі до сьогоднішнього ефіру. Ви знаєте, що таке Калуга? А от і правильно, нам із вами нічого про це і знати не потрібно, окрім того, що це богом забуте місто, яке найголовніше сьогодні було атаковано дронами. Точніше, вони постукали своїм крилом в завод «Тайфун», який є частиною російського військово-промислового комплексу. Цей завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання. Виготовляє компоненти для систем спостереження та наведення, що встановлюється на бойову техніку. Відчуваєте? Війна. Також «Тайфун» виготовляє і деталі для комплектації систем протиповітряної оборони, авіаційну техніку і купа всього. Одним словом, українські дрони долетіли до супер жирної цілі. Один іде. Там вообще пиздец. Але навіть це ще не топ of the top. Ви ж пам'ятаєте, як минулого тижня випасав зі свого бункера воєнний злочинець Путін і говорив: «Не смійте бить по Росії! Не думайте даже наносити чергові удари ракетами великого радіусу дій! А іначе європейці та українці, як і завжди, покладуть свій болт на обличчя пені». Звісно ж, ракети полетіли по Росії. Священні ракети АТКМС цієї ночі атакували військовий аеродром Халінов в Курській області, повідомляють російські пабліки. Отбомбились так отбомбились. І ви уявляєте, що після цих звуків, цих відео, всього цього, все одно місцева влада каже: «Ні, ви ж туди була атака ракет, дронів, ну все збили, нічого не долетіло». Тобто в них фактично мінус аеродром. Але найголовніше питання – за рахунок чого, як це стало можливо? Адже, звісно, в Росії є свої системи протиповітряної оборони, аналогів нет. Так от, перед тим, як вдарити по аеродрому, вдумайтесь, вхід думок. Збройні сили України, сили оборони винесли суперрідкісну систему С-400. Тобто вони відкрили небо над Росією, а далі залетіли і відбомбились по аеродрому. І це після того, як нам говорили, та немає там цілей, вже все відпарковано. Ну і, власне, на концерт Кобзона було відправлено кілька високопоставлених офіцерів.
І все це на тлі того, що російська пропаганда нагнітала. Путін нагнітав і навіть виходив. Сам міністр закордонних справ Сергій Лавров і казав, да, Зеленський, ви знаєте, испугався. От зараз вони все поняли. От ми сказали їм, і вони такі, нет, все, зачехліть ракети обратно. Росія, вони були впевнені, просто залякала світ. Що світ так сикнув і так злякався, що вже все, ніяких ударів не буде. Тільки Соловйов, наприклад, один із тих, хто любить нагнітати, забув, що мокрі штани – це ознака не Європи, тим паче не України. Це якраз про саму Російську Федерацію. Адже навіть після удару по Дніпру, після виступу воєнного злочинця Путіна, над їхніми горішками тепер хохоче і сміється увесь світ. І, звісно, всі у горіхоколки. Бойове испытание ракетной системы «Орешник» возымело свой эффект. И мне очень нравится название. Я никогда не могу понять, откуда такие названия появляются. Но есть что-то такое очень трогательное, это название. При этом мне прислали обоснование, начиная от русской народной мудрости, для чего используется «Орешник», вплоть до исследования канонических иудейских текстов о том, насколько это вообще правильное. То есть это просто и с названием тоже угадали. То есть сейчас, по-моему, самое популярное во всех поисках – это «Орешник». И точно речь идет не о произведении матери природы, а о гении наших конструкторов. Так что эффект точно достигнут. Паника, разногласия, призывы к переговорам и миру – вот что мы видим от европейских лидеров. Глобально Запад взял паузу для просчета дальнейших шагов. Вот что интересно, наносится удар по любому объекту на территории России. Там аэродром, не дай бог, что-нибудь, они думают, склад. Тут же, через день, два, три, появляется сравнение снимков с космоса. Вот как было, вот стало, видите тени. Здесь молчание. Но если поверить, что ничего не было, как говорит Подоляк, типа зажмурьтесь, и ничего нет. Ему Дмитрий Анатольевич посоветовал таким образом спасаться от орешника, зажмуриться. Ну так покажите, что вот снимок с космоса, вот один день, вот другой день. Ничего не произошло. Но даже все знаменитые компании, которые хвастаются своей беспристрастностью, молчу. И вы ж помните, який був виважений сценарий. Спочатку виходить Захарова. Випадково їй дзвонять і кажуть, алло, Машка, ти що, бухай, опять вийшла в ефір? Нічого не говори про удар по Южмашу, молчи, не коментируй. І далі все нагніталося. Що буде далі? І ввечері ми побачили звернення воєнного злочинця Путіна. Потім попередження, що буде ще один удар по центрам прийняття рішення, тобто по центру Києва, по урядовому кварталу, що, в принципі, цілком, ймовірно, може статися. Але все одно це нікого не цікавить. Йде війна, по Україні наноситься удар. А пропаганда закручує. Путін вперше, це неправда, попередив європейців, що ще один удар і відповідь Росії буде такою, що кара небесна здасться манною небесною. Постраждають європейські країни. Я, знаєте, вже буквально прям бачу перед очима, як Путіна тримають Семера, а він б'є по Польщі. При тому, що перша погроза Західному світові лунала в перший день початку СВО. Адже коли Путін записував відео, розповідав про СВО, починається, він якраз говорив західним країнам, не вздумайте вмішуватися. Та срали вони на тебе, ти будеш їм ще розказувати, що їм робити, а що ні. Да Путін скоріше підірве власний Кремль, аніж наважиться вдарити по будь-якій з країн НАТО. І цих останніх китайських попереджень було вже стільки, що саме вони спонукали світ його просто не слухати. Все, страх ісчерпався. Тепер Соловйов хоч жопу може собі розірвати чи надірвати в прямому ефірі. Ми будемо наносити удари по цим чортам до останньої ракети. Вони повинні розуміти, вони скажуть, нам плівати, ми продовжуємо бити. Ребята, вы сами напросили. Тогда это нужно сказать публично. Конечно. Вот когда... А как это еще было сказано? Владимир Владимирович сказал вот настолько ясно. Было сказано, будет нанесен удар по военным объектам стран, которые по нам бьют. Ну, дай бог. Военные объекты этих стран. Не хуситы будут бить.
а будет удар по военным объектам. Не спорьте, можно и то, и другое. Нет, минуточку, не надо. Вот это ваша вечная попытка понизить, Андрей Анатольевич, градус, не надейтесь. Знаете, вот не пройдет все эти глубинные заявки. Ты ведешь к войне ядерной сразу. Я иду не сразу к ядерной войне, потому что мы показали не ядерное оружие. Вот в том-то и дело, что показали, надо хотя бы редакции дождаться. Может, хватит все время от них что-то ждать? Вот откуда это постоянное желание играть старым темпом? Вот это вечное желание. А вдруг обойдется, что ли? Не обойдется. Не обойдется. Поэтому как раз надо сразу объяснять. Вот они сейчас рассуждают, как они попытаются ударить по Крымскому мосту, по Ростовской области. Четко и ясно сказать, следующая цель наведена. Летит что-то в сторону Ростовской области, до свидания, Рамштайн. Все. Крайне жестко. Чего мы хотим? Ну вот это надо для сказать. Для меня жизнь наших граждан на порядок важнее, чем вся эта сволота с иностранными паспортами. Это и есть тот самый ультиматум, о котором... О чем речь? Ну, тогда его нужно... Владимир Владимирович это ясно сказал. Он сказал, если военные объекты будут... Военный объект. Не было сказано на территории Украины. Не было. Наоборот, было сказано на территории тех государств, правильно, которые... Но вы понимаете, я все время жалею, что... первый раз проговорил. Первый раз. Про вот территорию других вот государств. Вот так, да. Четко и ясно было сказано в первый раз. Я все время, так сказать, сожаление, что у нас как-то исчезла вот эта форма предъявления любых там ультиматумов, не ультиматумов, как ТАСС уполномочен заявить. Вот сейчас у нас как-то этого почему-то нет. Ну, ТАСС не уполномочен заявить. А не, вот, ну когда уполномочен ТАСС, вот ТАСС если, заявит. Вот если бы ТАСС сказал, ТАСС уполномочен заявить, что в случае, если... А Верховного если, главнокомандующего мало? Верховный не называет Рамштайн. Верховный говорит, сказал, на территории государства. Минуточку. Верховный сказал, военный объект на территории Европы. Какие военные объекты принадлежат тем странам, которые поставляют оружие, которым они наносят удар по территории России с территории Украины? Стратегічна неопределеність. І при тому, знаєте, що я насправді найбільше не розумію. Я правда не розумію, як після всього того, що сталося в рамках пригод москалів в Україні, в рамках повномасштабної війни і всього того, що відбувається з 2014 року, після ударів по Російської Федерації, які обов'язково будуть продовжуватись, і ще й розширювати свою географію польотів, після приниження на увесь світ другої армії світу, після того, що тільки в одне Курахове за останні декілька тижнів, за офіційною інформацією Міністерства оборони Росії, москалі вже 6 разів зайшли. Ви розумієте? В Курахове вони постійно зайшли, в центрі, а потім щось йде не так. Або це неправда, або їх звідти викидають, немає значення, в них немає успіхів. І я все одно не розумію, як і чим, навіть в теорії, вони могли би брати Одесу, яку намагалися брати з перших днів СВО. Чи це просто надія на те, що їм без бою все майно відпишуть? Але пропаганда всерйоз, прямо в прямому ефірі вже навіть вони почали ділити поміж собою наші території і план реорганізації влади в Одесі пишуть. Допоки я уявляю собі тільки один єдиний сценарій захоплення нашого півдня. Це кінець світу, ось прям Армагеддон, все, жодної живої душі в Європі немає. І повзе таке, знаєте, напівтіло розірване навпіл в бік Одеси. Все, всі інші сценарії то від лукавого. Владимир Анатольевич, я вот не понимаю, если вы сомневаетесь в том, что сможете контролировать Одессу, как же мы Лиссабон будем контролировать? Мы будем контролировать жесточайшим образом. Или там бандеровцев нету, нет, поэтому... В этом и разница. Нет, мы будем как раз контролировать. А то, что предлагал лидер, что мы придем, они такие все, о, мы вас ждали, ой, глядите, кто пришел, барабуля, хочешь? Вот этого не будет. Барабуля не будет? Нет. Не пугайте. І запам'ятайте собі просту істину. Просту, але прописану українською кров'ю. Москалі ніде, де будуть українці чи щось українське, нічого не залишить. Каменю від каменю українського не буде. Згадайте, скільки мирного населення в окупації вони розстріляли. Притому там були різні, ті, хто вимушено лишився в окупації. Ті, хто чекали росіян, вірили цю руську війну. І їх все одно вбили. Розстріляли. А що зробили із нашими зрадниками?
Навіть ті, що в них на зарплаті були десятиліттями. Ті, що першими втекли в Росію, як тільки випала нагода. Навіть вони в Москві – це другий сорт. Це хахли на все життя. І та принісі, падай, нікого для цих великоросів не існує. Навіщо я про це нагадую? Та тому, що так багато шириться нашою інформаційною сферою вкидів про домовленості. Трамп віддасть, Зеленський відпише, території відійдуть. Ні, допоки ми боремося і відстоюємо наші території, ми нічого їм не маємо лишити, бо все українське і всі українці будуть знищеними. Ну а краще тоді нам дати іншу відповідь і знищити росіян. В течение нескольких лет пишу о том, что надо заниматься дронами. Чтобы мне только не писали о том, что у нас такой рэп, который катастрофа, да, который мы только включим, все попадает. И наше оружие аналогов нет. И все такое. И я хохол, и нечего вот там вот эта фраза до нашего. Да, не буду ее повторять. Там. Короче, валите на Украину, нечего нам тут совета давать, у нас наша армия сильнее всех. Тоже нам говорили, вы хохлы, понимаете, не русские. Один раз даже морду побил за это. Клас, да, виникає питання. А за що ти батьківщину продав? Один народ? Одна страна? Серйозно? Що-то пішло не по плану. Хоча на цих домнів витрачати свій час я не хочу. Я хочу все ж таки на реп і на дрони. Он Калуга сьогодні як ніхто відчув, що реп в Росії справді. Аналогів ні. Але свої промахи москалі ніколи не визнають. Воно їм не пахне. Не пахнуть втрати. Не пахне те, що війною Росія одноосібно наближає глобальне потепління. Ви навіть собі не уявляєте, які наслідки на природу всієї планети має, як впливає війна, вибухи, міни, ракети, промисловість. Але ці упоротиші ще кажуть, що світ нібито їм має платити за їхні ліси. Убогі варвари, які погрожують всьому світові ядерним апокаліпсисом, це тоді, коли вже ані кисню немає, ані лісів не лишилось, які окупували нашу Запорізьку атомну електростанцію і знову ж таки ставлять світові ультиматум, вони виявляються такі святі поборники екології. Тож, моя вам порада. Ви можете з легкістю своє тухле російське повітря розфасувати у такі, знаєте, пластикові пляшки і одразу сісти на них. Більша площа лісів. Це означає, що ми поглощаємо вуглекислий газ, нам його не вистачає. Вони нам платити повинні за те, що ми чистимо, цю, так сказати, планету, розумієте? А нам назначають квоту. Знаєте, тут ще фішка в тому, що більшість лісів, принаймні ті, які знаходяться в азійській частині, вони давно відписані і перейшли до рук китайців, тому я вже навіть не знаю, хто кому має за що платити. І я вкотре задаюсь одним і тим же, воно, звісно, риторичне, але питання. Хоч хтось на тих клятих болотах задається так само питанням, а навіщо Путін вже зараз, на даний момент, поклав мільйонну свою армію? За що і для чого? Тобто, для самого Путіна відповідь, вона ж очевидна і та поверхня. Вони померли, аби сам дід жив. А як же інші? А як же всі ті, хто загинув, не жили добре і нічого починати? Притому в самих москалів, те, що мене не перестає дивувати, емпатія до втрат, до своїх людей, буквально як у бамбукової палички. Вмер Максим і чорти з ним. От, до прикладу. Один із курських чиновників, втішаючи вдову загиблого солдата, воєнного злочинця, на врученні ордену мужності, заявив її дітям, що їхній батько загинув, вдумайтесь, найкращою і найправильнішою смертю. Тобто, найкраще прожити гарне і гідне життя, щасливе, виховуючи дітей, прививаючи якісь цінності, ні, треба правильно вмерти. Амінь, блядь. Добровольно встал в ряды защитников Отечества и честно, мужественно и до конца выполнил свой воинский долг. Конечно, жаль, что так случилось, и вы сейчас остались без него, но с другой стороны, он отдал свою жизнь в бою за Родину,
это самая лучшая, самая правильная смерть, которая может быть в жизни настоящего мужчины-воина. Правильно, щоб НАТО не напало на Курську область, щоб не дісталося нікому ця бідність і розруха, будинки і квартири без унітазів. Бо за це він і помер. Ну і поки Армагеддон так і не настав, я маю на увазі ці всі погрози воєнного злочинця Путіна, давайте ж проаналізуємо трохи будні недорогих росіян. Не тільки родини, які приймають. З усього це ж вітання, це навіть не співчуття. Поки Путін погрожує світові орєшніком, справи на болотах йшли так добре. Гроші на СВО текли такими стрімкими потоками, що волонтери єдине, на що нині збирають, так це, ви не повірите, хоча й не здивуйтесь, це на чорні пакети для 200. Я вже мовчу про, наприклад, знімки зі супутника про наслідки удару по Південмашу. Там, знаєте, таке собі. Шибки повилітали, двері поламали, і на тому все. Ось вона, перемога Путіна, коли він погрожує всьому світові, а замість цього шматочками збирають його СВОшників. Дякую, Женя. Браво. Строгино. Женя передає для ребят, к сожалению, мішки для 200. Зараз 120 штук забираю. Такой печальный, но очень важный груз. Ребят, надо 200 родных. Ще раз процитуємо, вони загинули найкращою із можливих смертей для середньостатистичного росіянина. Хоча в мене є і альтернатива. Під завершення сьогоднішнього випуску моя найулюбленіша історія. Санкції, як водиться, пам'ятаєте, всі кажуть і пропагандисти, і Путін, звісно ж, не працюють. Росія настільки суверенна і попереду планети всій, що навіть викрадені літаки на болотах скінчаються. А свої літають, хіба що не вгору, а вниз. Те, що авіасектор після початку повномасштабної війни і, відповідно, санкцій за кілька років в Росії просто стане 200, експерти говорили ще з 22-го року. Але на таке, що відбувається зараз, і так швидко, ми навіть і не сподівалися. Адже Путін вбиває росіян не тільки на фронті, а й ще й в буквальному сенсі в тилу. Цими днями в аеропорту курортної Анталії напередодні відбувся інцидент, коли спалахнув російський літак, де на борту знаходилось 25 москалів. Це такий сухий суперджет, гордість авіабудівництва Російської Федерації. Літак належав компанії «Азімут» і прилетів із Сочі. Притом летів як? Пасажири тримали крила, стюардеса двері, всі молилися, хрестилися, тому що вже аварійних посадок було більш ніж достатньо. Але поки вони летіли, двигун зайнявся, після жорсткої посадки в аеропорту ще гірше йому стало. Тож, власне, як наслідок, нині Росія зазнає нестачі літаків і запчастин, тому що купити їх на західному ринку неможливо. Через санкції, введені якраз через війну проти України. Виходить, що кожен рейс для росіян це на межі ризику, близький до катастрофи, і окреме задоволення – це те, що Путіну ніде по світу не заправляють його літак, як і не заправляють літаки міністра закордонних справ, і не тільки. Все, піздюки скоро не будуть літати, будуть ходити тільки ніжками. Було б, знаєте, кумедно, якби після того всього
цих би недорогих росіян ще й змусили потім на цьому літаку після ремонту, звісно, летіти назад. Долетять, не долетять, це вже як карта ляже. Ну що, друзі, якраз під завершення нашої програми надійшло ексклюзивне відео. Підтвердження того, що в Курській області точно могло стояти система протиповітряної оборони, але, скоріш за все, вона втомилася або була винесена силами оборони. Машина дежурю, получается. Ну, эта штука там работает. Дизель работает. Все. Я сижу, думаю, что делать. Может, тиктоки позалипать. Или в танки поиграть. Или поспать, может, не знаю. Да, представляешь, у нас все получилось. Ура, это говно работает. Все, теперь мы под защитой. Кто что летит, давайте сюда, лети быстрого. И я, ну как сказать, на дежурстве. Я, короче, в аэропорту здесь, в Курске, блядь. Тут такая хуйня происходит, то, что мы, короче, не можем запитать тор. Наши кабеля к им не подходят, а их к нам не подходят. Ну, короче, пиздец. Сейчас вот будут ракетами заряжаться, и мы стоим в пятером такие, кубатурим. Думаю, что делать? А нихера не поделаешь. Так что вот типа на дежурстве, типа, короче, проебываюсь. Вот так, весело. Пацан к успеху шел. От нас благодарочка, от России ему, конечно, пиздец. Чувак просто взяв и сдав все, показав в соціальних мережах. Сподіваємося, що ніколи ніхто з українців не буде повторювати ці речі, а від москалів ми чекаємо ще більшого. На цьому, друзі, ставлю крапку. Ви не забувайте коментувати, почути і побачене, лишайте нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і не забувайте про свій маленький донат, який робить великі справи. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Переходьте і допомагайте армії. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.